В ноці зо суботи на неділю може очікувати локальні лейби. На неділю буде останній горучий день, а вираженше захладзення стігує пополадню, кед зо заходу почне стігувати свіжейший і приємніший воздух, а розвой похмареності услови потім локальні лейби. Вітер буде слабий юго-заходний і заходний, а у зоні лейбок на кратко і зміцнені. Притисок буде попод нормалу. Мінімальні температури – від 19 по 22 ступні, а максимальні – від 32 на сєверо-заходу по 35 на юго-востоку Баната. На вечір можливий дощ. Температури на 22 годин будуть від 20 по 26 ступні. На понеділок буде обачливо свіжейша і приємніша хвиля містами з дощом. Вітер – слабий і умерений, заходного напряму, а притисок – під нормалу. Мінімальні температури будуть від 16 по 21 ступень, а максимальні – від 26 на сєверо-заходу по 31 на югу Сербії. На вівторок, середу і четверток очікує ще променливо похмарена хвиля з приємними температурами, з можливим краткотривалим дощем, але і сонячними інтервалами.